Шановний пане президенте, шановні пані та панове присутні, шановні журналісти, сьогодні відбулись перші в історії наших відносин переговори на найвищому рівні з президентом Гвінеї-Бісау і головою економічного співтовариства держав Західної Африки ЕКОВАС. Важливо, що пан президент став першим лідером африканської держави, які відвідують Україну після 24 лютого і має можливість почути правду щодо ситуації в нашій країні. Ситуації, яка впливає на всі інші держави світу. Розв'язана Росією злочинна війна, свідомо спровоковані Росією кризи на продовольчому ринку, на енергетичному ринку, міжнародних відносинах загалом значно погіршили соціальні політичні умови в десятках країн. Мільйони людей в Африці, Азії, у Європі опинились через російську агресію в найгірших обставинах за час життя кількох поколінь. Тому зараз необхідне єднання усіх сумлінних лідерів і держав світу, щоб подолати загрози нашої спільної безпеці, які виникли з вини Російської Федерації. Я поінформував інформаційно пана президента щодо нових російських ескалаційних кроків, подякував Гвінеї-Бісау за підтримку принципів міжнародного права і територіальної цілісності України під час голосування на Генасамблеї ООН за резолюцію, яка засуджує злочинну російську спробу анексії нашої території. Домовились про подальшу підтримку українських резолюцій щодо компенсаційних механізмів спецтрибуналу та українського Криму. Предметно обговорили зусилля України для подолання глобальної продовольчої кризи. Зокрема, обговорили експорт нашого продовольства з портів на Чорному морі. Запевнив пана президента, що Україна може і надалі гарантувати продовольчу, а отже соціальну, політичну безпеку Україні-партнерах. Я дякую за підтримку необхідності продовження дій нашої експортної зернової ініціативи. Також продовження має відбуватись у листопаді. Маємо зробити все, щоб не дати Росії зірвати наш продовольчий експорт, бо це неминуче спровокує новий ціновий вибух на продовольчому ринку, нове погіршення життєвих обставин для мільйонів людей. Станом на сьогодні 170 суден блокуються Росією зерном для країн Африки та Азії. Проговорили можливість створення зернового хабу в країнах ЕКОВАС. І крім того, у нас є інші спільні виклики, які стоять перед нашими державами, зокрема ЧВК «Вагнер». Ми зацікавлені у розбудові якісних різноплановних відносин з країнами африканського континенту, поговорили можливість організації саміту «Україна-Африка» в Україні, український потенціал в аграрному виробництві, машинобудівній промисловості, енергетиці, IT-сфері та інших секторах економіки можуть стати основою для взаємовигідного партнерства з країнами ЕКОВАС. Я вважаю, що економічне, соціальне зростання в Африці буде одним з ключових драйверів глобального розвитку. Україна підтвердила сьогодні виділення квоти місць для навчання студентів з Гвінеї-Бісау в українських закладах вищої освіти. Дякую за переговори, пане президенте. You're very welcome. Я вам дуже дякую, пане президенте. Дорогі мій брати, вчора я був в Росії з президентом Путіним, який мене попросив передати вам меседж, поговорити з вами. І дійсно, виходячи з того, що діалог, прямий діалог є дуже важливим для подальших наших дій спільних, це не просто лізангрей, фертилізант. І я можу сказати, що це також важливо в контексті продовольчої безпеки і експорту з відповідних країн виробників міндобрів і іншої продовольчої продукції до країн Африки. І в даному випадку вирішення цього питання серед іншого також буде сприяти налагодженню більш дружніх і братських відносин між нашими країнами. А також налагодження певного діалогу, можливо, пом'якшення ситуації у контактах Росії з Україною. Я також занотував, і, власне, це співпадає може, з тим, що ми вже говорили.
І я тут, як я вам вже казав, не лише як президент Гвінеї Бісау, а також як голова виконуючого ЕКОВАСу. І я прийшов сюди, приїхав сюди до вас саме з цим меседжем, розуміючи свою місію і свою функцію. Тобто донесення реальної позиції, донесення ваших сигналів до практично всіх 15 країн ЕКОВАС. І я вам скажу відверто, це рішення було не просто спонтанно прийнято, це було чимало дискусій передувало цьому. І, власне кажучи, на всі ці аргументи, які я йому сказав, він мені, власне, і висновок такий, і сказав цю ідею, що я готовий до переговорів з президентом Зеленським. І мені дуже імпонує те, що перший крок в контексті налагодження, врегулювання ситуації з продовольчою кризою, мається на увазі по лінії ООН, Туреччини, Україна, а також ООН, Туреччини і Росії, власне, пішло і стало вже на позитивні, правильні рейки. Але це все має в комплексі йти і призвести, власне кажучи, до сталого миру. І ви знаєте, я, чесно кажучи, сьогодні вранці, я вже про це казав, я відвідав кілька ваших регіонів і міст, абсолютно розбитих, бомбованих Росією, я просто шокований, це дуже сумно говорити про це. Як братська країна, як друг. Давайте подумаємо, що ми можемо разом зробити сьогодні? От що ми можемо вжити кожен з нас для того, щоб все ж таки налагодити хоча б бажання, ініціативу започаткувати цей діалог. Все те, що ви казали, я абсолютно чітко занотував. Я обіцяю вам, у грудні місяці ми матимемо саміт ЕКОВАСу, і я передам практично всім своїм колегам країн, членам ЕКОВАС, ваші сигнали. А також Макі Саллю, президента Сенегалу, який є президентом, головою Африканського Союзу. До речі, я, користуючись нагодою, передаю вітання особисто від нього, я з ним доволі часто на контакті. Я думаю, що чимало речей, які пробуксовують сьогодні в будь-якому вимірі діалоги, власне кажучи, є результатом того, що панує станом, на зараз і треба визнати, нестача діалогу, нестача контактів і неправильність донесення або донесення неправильної інформації. Я аналогічним чином доніс у своєму діалозі з Путіним, що ці 190 суден, які зараз перебувають в морі, які заблоковані практично, що він все ж таки вжив заходів для звільнення цих суден, розуміючи, що за собою це можна, що можна мати. Я маю на увазі затримка. І я думаю, що один з аспектів, однією з рушійних сил, це, власне кажучи, буде діалог і на майданчиках міжнародних платформах, міжнародних організацій. Візьмемо, скажімо, наші контакти в Генеральній асамблеї ООН, а також ми знаємо, що також перманентний контакт доволі конструктивний на рівні наших міністрів закордонних справ. Більше того, я вам казав про те, що чимало членів уряду, мого уряду і, власне, і всіх високих топ-чиновників, вони дуже цінують той факт, що вони вчилися і отримали освіту саме в Україні. Тобто це ще один позитив, що ми маємо доволі тісні, історичні і інші стосунки і дружби. Я вам дуже дякую, пане президенте. Дар'я Кінша, Суспільне. Питання до президента Володимира Зеленського. Видання New York Times на початку тижня повідомило про те, що Ізраїль повідомив Україні, поділився з Україною розвідданими щодо дронів камікадзе іранських. Чи відповідає ця інформація дійсності? І чому кілька днів тому ви закликали знову Ізраїль визначитися, на якому боці країна? Дякую. Дякую за запитання. Тематики відносин України і Ізраїлю я сьогодні присвятив багато часу. Вже, скажу вам відверто, у мене було велике інтерв'ю з одним телевізійним каналом Ізраїлю. Дійсно, всіх бентежить наші відносини, всі хочуть більш теплих
відносин, які є між нашими суспільствами, безумовно. Я скажу вам чесно, я задоволений останніми днями, ми почали працювати. Я не буду казати деталі, як почали працювати наші розвідки, але я просто хочу сказати, після великої паузи я бачу ці кроки вперед. Цього сьогодні замало. Я вважаю дійсно, що Ізраїль – держава, яка знає глибоко і в деталях, що таке війна, трагедія. І, я думаю, повинні більш підтримувати Україну. Спочатку повномасштабного вторгнення ми цього очікували. І дійсно бачили суспільство ізраїльське, яке абсолютно відкрите, абсолютно підтримувало українське суспільство. Нам потрібна допомога і від політичного лідерства Ізраїлю. І, як я вам сказав, останні дні це почалось. Дані, які обговорюються наші розвідки, якщо можна, я не буду говорити, але хочу вам сказати, вони ще раз підтверджують те, що наша розвідка знала. Ми ще раз говоримо про те, що біля 400 іранських дронів вже було використано проти цивільного населення України. Це такий діалог, до речі, про який пан президент сказав такі слова, знаєте, замість слів 400, на тобі 400 ракет. А взагалі, в цілому, ми про мир, ми росіяни, ми про мир, ну ось такий вам діалог. Тож, тим не менш, я вдячний нашим військовим, 60-70% було збито. Це непоганий результат, але, тим не менш, мої співчуття всім тим, хто втратив рідних, близьких через застосування іранських дронів. Тож, ми на початку нашої співпраці, позитивний тренд в відносинах Ізраїлю, я за це вдячний. Вчора ви були в Кремлі, заявляючи там про те, що Росія для вас стратегічний партнер, ви плануєте стратегічне партнерство надалі. Сьогодні ви говорите про сприяння діалогу між країнами. Ці кроки виглядають дещо непослідовно, оскільки стратегічне партнерство з Росією частково означає і сприяння російсько-українській війні. Тож, не могли б ви пояснити вашу позицію, яка все ж таки ціль візиту сьогодні? Може, рік зіла фірма, для Росії сам партнер стратегік. Да, це так. Я казав про наше партнерство стратегічно. Партнер Гвінея-Бісау, але і Україна наш партнер. І теж партнер стратегічний. І я це саме сказав вчора. І я, власне, не приховував, я завжди казав, що Росія – це було наш стратегічний партнер. Але зараз на цьому етапі, на тлі стратегічного партнерства з нашими двома країнами – це війна. Навіть на тлі війни Україна також наш стратегічний партнер. Наш партнер. Для мене це було дуже принципове питання. В принципі, я не був навіть готовий і не був налаштований обговорювати це, хто конкретно буде там більшим партнером або менше. Україна для нас залишається також стратегічним партнером. Я більше того хочу сказати, я такий за своєю натурою, що я просто так не можу і не хочу нав'язувати свою дружбу. Якщо я когось визначаю своїм другом, це назавжди. Якщо я когось визначаю або називаю, що не менше моїм братом, це навіки, це назавжди. І, власне, користуючись своєю довірою, дружніми, братніми відносинами з керівниками держав, зокрема, і з президентом України, я і виступаю, і бачу себе оцим носієм оцих месажів, носієм певних імпульсів, які сприятимуть, перш за все, нам регулювання цих відносин і покладенню краю цієї війни. І в даному випадку я, може, говорила, президент Зеленський знає нашу позицію, і вона була абсолютно чітко артикульована 12 жовтня на засіданні Генасамблеї ООН. Ми підтримали. Яка позиція, якщо хтось може сказати, я вчора так сказав і в розмові з Путіним? Чому? Якщо моє бачення було і залишається, навіть після розмови з президентом Зеленським, якщо Африка, як така, як континент, може внести свої зусилля для врегулювання цієї конфлікти, я готовий. І це одна з цілей, з якої я прийшов. Щодо сигналів від російської сторони, які пан президент передав, він сказав, що Росія хоче налагодити мости діалогу. Я пану президенту більш глибше показав і розказав, що у нас відбувається. Це дуже важливо. Я сказав, що були мости між
тими чи іншими державами, треба ж, щоб інфраструктури не підривали на одній державі. Мені здається, тоді, напевне, щось, ну, про щось, да, в майбутньому можна говорити. Друге питання, і з ким говорити? Це друге. Друге питання, потім так вийшло, що ми кажемо, що Росія передала, що треба розблокувати відносини. І є країни на африканському континенті такі, я й також кажу, що треба розблокувати. Я кажу, ну тут ви знаєте, давайте почнемо розблокування, принаймні, нашого Чорного моря. Треба ж якогось розблокування тоді починати. І третє, що всі бояться, що є ядерна загроза. І ви знаєте, да, останнім часом всі говорять про якусь брудну бомбу. Так вся ця риторика йде саме від Російської Федерації. Загроза саме від них. Повністю на нашій території вони окупували нашу атомну станцію, загрожують окупацією і підривом гідроелектростанцій. Тож ми маємо те, що маємо. І треба поважати до будь-якого діалогу, щоб, в принципі, говорити про який діалог, треба, щоб одна держава поважала іншу державу, поважала її територіальну цілісність, суверенітет і її кордони. Я думаю, що від саме таких дуже простих фундаментальних речей, саме з таких починається будь-що. Будь-що. Поки що всього цього немає. А бажання російського президента говорити, ну, я думаю, що це не більше, ніж спланована риторика, яка повинна спрацювати на його внутрішню аудиторію і на аудиторію тих держав, які ще не ізолювали політику між своєю державою і державою під назвою Росія.